У Виноградівській міській раді щоденно триває реєстрація вимушених біженців, які прибувають на території громади з усієї України. Їхали з Києва. Ми до останнього намагалися залишитися там з родинами, з чоловіком, але, на жаль, вирішили все-таки їхати. Прийняли нас дуже добре. В принципі, страшно було тільки в потязі, тому що в потяг потрапити було дуже важко, в евакуаційний. Дуже багато людей, і жінок, і дітей, і собак, і чоловіків, і всі разом, і всі на кучі. Це було дійсно страшно. Тому що з малою дитиною, коли давка, і потім виходити з вокзалу. Дівчина зі сльозами згадує останні кілька днів. До Виноградова їм допомагали дістатися друзі і просто небайдужі люди. Виявилося, що друзі є, і це дуже гарно, і що світ не без хороших людей. І, на жаль, що ми це вияснили таким страшним випадком. Родина приїхала з маленькою дитиною. Малюку всього 8 місяців. Він взагалі в нас молодець. Йому дуже подобається тут на Виноградівщині. Тут у вас дуже гарно, дуже хороша природа. Він спить добре тут. То ми дуже раді. Я задоволена, як дитина себе поводить. Він боєць, тримається. Дай Бог, щоб він цього навіть не згадав. Ми спочатку втекли під Київ, але коли вже з нашої сторони також почалися обстріли, дуже важко було прийняти це рішення, залишити чоловіка. Він залишився там в теробороні захищати Київ, захищати місто. Але вимушені були робити це заради дитини. Тут у нас багато друзів, дуже гарних, нас прийняли так добре. От зараз отримали, нам сказали, де отримати коляску для малюка. Дуже все гарно, за нас дійсно дбають. Інша родина приїхала з Харкова. Їхали на евакуаційному поїзді, з дітьми добирались різними поїздами, всі одразу не змогли поміститися, стоя їхали. Ми вовремя встигли до поїзда добратися, у нас зараз там якраз бомбили. Станом на сьогодні у громаді зареєстровано вже близько 1000 вимушених переселенців. У Виноградівській міській раді ми працюємо 24/7 і цілодобово приймаємо вимушено переміщених людей. У нас є підготовлено в 11 закладах нашої громади, це дитячі садочки чи школи, підготовлено 1700 місць, ліжкомісць з можливістю харчувати їх і приймати. На сьогодні у нас зареєстрованих майже 1000 осіб. Але частина з них – це у приватному секторі, частину ми вже розмістили у наших закладах, де вони забезпечені триразовим харчуванням. За це окремо спасибі нашим волонтерам, всім небайдужим людям. Жінки та діти можуть залишатися на території громади протягом необмеженого терміну. Про них піклуються волонтери та забезпечують усім необхідним. Чоловіки ж у обов'язковому порядку стають на військовий облік. Всі чоловіки віком від 18 до 60 років, ми їх одразу попереджаємо, що протягом 24 годин вони мають стати на військовий облік. Всі відносяться з розумінням, стають, є такі, що одразу вирушають, сім'ю розселив, і одразу вирушають до воєнкомата на реєстрацію. Є люди, які, звичайно, розміщені у приватному секторі, але ми проводимо роз'яснювальну роботу, і вони знають, що все рівно треба прийти сюди до нас, стати на облік, зареєструватися. Незабаром у місті планують запровадити роботу садочку короткого дня. Де переміщені особи, чи волонтери, чи військовослужбовці будуть мати можливість привезти своїх діток. І протягом кількох годин з ними будуть займатися чи в приміщенні, чи на відкритому повітрі, працювати з дітками, різні вправи, там трошки з ними працювати. До цього ми будемо залучати до цієї роботи і психологів, і фахівців наших. Також у нас функціонує геріатричний пансіонат. Там на сьогодні розміщено 18 осіб. Це інваліди, люди з інвалідністю, чи люди похилого віку, які маломобільні, малорухливі. Закарпаття наразі залишається спокійним і контрольованим регіоном. Краяни щиро приймають вимушених переселенців і готові допомагати усім, чим тільки можуть.